Ранок, площа Старомостова. Одну за одною інспектори міськради перевіряють маршрутки, що прямують на лівий берег. В одному місці поручень не прикручений, от болтається. Ну, пол, да, теж не дуже хороший. Усе за спеціальним чек-листом. Оцінюють і стан авто ззовні. Ось тут, допустимо, є ось такі прогнивші місця. Це вже в мінус йде. І порядок у салоні. Справність дверей, люків, стан підлоги і сидінь. Порушення чи не у кожній машині. Ось у 70-й в аптечці немає необхідних медикаментів. Ну, із того, що є, із того, що має бути, тут є буквально парочку речей. Тобто, повинні бути салфетки кровоостанавливающие, повинні бути салфетки обеззараживающие, термоодеяло, клапан для оказання искусственного дыхания. Бинтов должно бути значительно більше, тому що, якщо, не дай Бог, щось случиться, чоловік должен оказати домедицинську допомогу. А от в сусідньому бусі цього ж маршруту водій марно намагається продемонструвати, як закривається люк. Нормально. Господа, наші пасажири тут люблять подергати. Було, був такий інцидент дуже прикрий, коли автобус проїжджав Новий міст, були відчинені люки. Почалася злива, пасажири не змогли самостійно закрити люки. Водій не міг зупинитись, тому що він проїжджав по Новому мосту. Найбільше ж претензій в інспекторів до чистоти салонів. Це дуже брудні сидіння. Якщо ми постукаємо, бачимо, що люки тут дуже багато. Пасажири таким перевіркам радіють. Не устраивает то, что бывает пыль, там окна грязные, все дела. Хотелось бы, щоб було лучше. Водії ж не у захваті, проте обіцяють виправитися. Ну, нарушення незначительні, нарушення, звісно, ісправимо. Як скоро? Ближайший день-два. Не обійшлося й без скандалу. Один із перевізників вирішив уникнути перевірки. Від таких перевірок у декого не витримують нерви. Приміром, 31-ші маршрутки просто проїжджають повз кінцеву, залишаючи пасажирів чекати. Водії, скоріш за все, наляканий тим, що зараз будуть дивитися на той жах, який в них в автобусах, і кудись сподівалися. Ті машини, які ми бачимо, ми їх фіксуємо номери. І ці машини зараз ми повідомимо уповноважено, що вони не можуть бути використовані до тих пір, поки їх не покажуть нашим спеціалістам. На те, щоб усунути усі недоліки, АТП має 2 тижні. Інакше із ними розірвуть договір. Підсумки ж сьогоднішнього рейду, кажуть інспектори, оптимістичні. Із 8 маршрутів суттєві порушення виявили на 2. Це 31-й та 4-й. Загалом цього літа перевірки триватимуть ще близько 3 тижнів. Із 1000 маршруток міста фахівці вже оглянули близько 200. Владислав Авдієнко, Олег Одринський. Новини 11-го каналу.